школи у нас в поточних і капітальних ремонтах. На цьому тижні відбудеться об'їзд робочої групи з перевіркою і наданням допомоги про хід цих всіх ремонтів робіт. На цьому тижні найважливішими такими подіями це буде відзначення 10-річчя від дня утворення державного підприємства «Зал офіційних делегацій» у четвер, 5 липня, вже в листопаді місяці. Ну і до професійного свята готуються у нас працівники кооперації.